долара Ейзенхауера випускала з 1971 по 1978 роки і були першими доларовими монетами, випущеними з моменту закінчення серії доларів миру в 1935 році. Коли колишній президент Ейзенхауер помер у 1969 році, був внесений законопроект про випуск доларів Ейзенхауера без вмісту срібла, оскільки на той час ціни на срібло зростали. Але частина Конгресу підтримувала випуск срібних доларів Ейзенхауера. Отже, був знайдений компроміс. Монети карбувались у трьох варіантах – мідно-нікелеві для обігу, а також необроблені та оброблені в якості пруф-монети із загальним вмістом 40% срібла. Ці монети також присвячені місії «Аполло-11», під час якої людина перше ступила на місячну поверхню. Це були астронавти Ніл Армстронг та Едвін Олдрін, а Майкл Колінз залишався на командному модулі. Армстронг перший ступив на поверхню місяця 21 липня 1969 року. Зробивши крок з драбинки місячного модуля на поверхні місяця, він вимовив знамениту фразу: «Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для всього людства». Спочатку був великий попит на доларові монети, але потім вони ніколи не поширювались так широко, як інші сучасні доларові монети. Долари Ейзенхауера вважались занадто великі, важкі та громісткі для використання у торгівлі. Але широко використовувались у казино на Заході, де вони замінювали жетони. У цьому відео я розповім цікаві факти про ці монети та чому ви маєте їх мати у вашій колекції. Але для початку оглянемо саму монету. На аверсі зображено портретний бюст покійного президента, звернений праворуч. Нижче підборіддя портрету надпис «In God We Trust» – «Ми віримо в Бога». Зверха напис півколом по краю «Liberty» – «Свобода». Знизу рік карбування. Френк Гаспар, головний скульптор монетного двору США та гравер, створив дизайн аверсу та реверсу монети долара Ейзенхауера та вигравірував свої ініціали FG в основі бюста. Реверс – це адаптація офіційного знаку місії «Аполлон-11». Космічний корабель «Аполлон-11», який охрестили орлом, висадився на базі «Спокій» на місяці 21 липня 1969 року. В центрі монети зображено, як білоголовий орлан приземляється або, як правильно, пролунюється на вкриту кратерами поверхню місяця, тримаючи оливкову гілку, стиснуту в обидві кігті. Земля, що віддаляється над головою орла, та напис девізу «E pluribus unium» з багатьох один, що передбачено законодавством, має карбуватись на всіх монетах США. До речі, на деяких монетах 1973 року на зображенні землі нема островів Карибського басейну, а на деяких інших змінено малюнок Мексиканської затоки. І ці монети дуже цінуються серед нумізматів. Напис «Сполучені Штати Америки» півколом догори. Під цим написом по колу 13 зірок, що представляють перші штати США. Напис «1 долар» півколом донизу. Ініціали дизайнера FG праворуч під пір'ям хвоста орла. Факт перший. Доларові монети Ейзенхауера є єдиними та останніми доларами, що мають такий самий розмір, як класичні срібні долари. І це останні обігові доларові монети, що містять срібло. Долари Ейзенхауера – останні з великих по розміру монет, вироблених монетним двором США для обігу. Факт другий. Долари Ейзенхауера були випущені на честь президента Дуайта Ейзенхауера, який зображено на аверсі, і на честь висадки на місяці корабля «Аполлон-11» в 1969 році, про яку йдеться на реверсі. Обидві сторони були розроблені головним гравіром монетного двору США Френком Гаспаро, найбільш відомим за дизайном реверсу півдоларової монети Кеннеді та реверсу меморіалу центру Лінкольна, що карбувалося з 1959 по 2008 роки. Факт третій. Ці монети мають три назви. Долар Ейзенхауера, долар Айк від популярного прізвиська покійного президента Дуайта Ейзенхауера і нарешті місячний долар. Факт четвертий. Під час восьмирічного виробництва монетний двір Сполучених Штатів кілька разів модифікував матриці, змінюючи аверс та реверс та посилюючи деякі елементи дизайну. Ці зміни у 1972 році призвели до трьох різних видів штампу. Один з них рідкісний і активно затребуваний колекціонерами. Факт п'ятий. Монетний двір США карбував долар Ейзенхауера, Айка, на трьох різних монетних дворах.
Філадельфії без знаку монетного двору, Денвері та Сан-Франциско. Мітка монетного двору розташована на лицевій стороні монети, трохи нижче портрета Ейзенхауера і трохи вище дати. Факт шостий. За роки карбування з 1971 по 1978 роки, 1975 рік – єдиний, якого ви не зможете знайти на аверсі монети, бо монети, карбовані у 1975 році, карбувались з датою 1976. Це так званий ювілейний випуск з дзвоном свободи на реверсі монети. Зараз ви бачите. Та який має два різновиди. Тому немає доларів Ейзенхауера, датованих 1975 роком. Зараз ви бачите один з перших місячних доларів 1971 року. Під портретом знак S. Це знак монетного двору Сан-Франциско. Це срібна монета. Монета має два різновиди. 1971 S-Proof долар Ейзенхауера, де звичайне R. У більшості випусків долара Сан-Франциско 1971 S-Proof Ейзенхауера долар літера R у Liberty має кілочки внизу вертикальної ніжки. Це легко визначити за двома художніми виступами внизу вертикальної ніжки R. Ці монети були відбиті на початку життя матриці, перш ніж вона почала зношуватись. Це найпоширеніший вид штампу, оскільки він є таким самим, яким його створив дизайнер. Монета типу 1971 S-Proof Dollar Eisenhower без кілочок у літері R, слова Liberty. Це рідкісний вид карбованої монети 1971 року Proof Eisenhower, карбована у Сан-Франциску і вже немає засічок внизу вертикальної ніжки літери R у слові Liberty. Деякі дослідники вважають, що цей різновид був спричинений надмірним поліруванням матриць Proof. Незалежно від причини появи цього різновиду, матриці – це рідкісна монета, яка несе додаткову нумізматичну премію. Середня вартість такої монети – 25 доларів США. Сподіваюсь, було цікаво і ви зацікавились монетами Сполучених Штатів. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю міцного здоров'я та нумізматичної вдачі. Побачимось!